23 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 4 кацапські крилаті ракети морського базування «Калібр» та 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К», а також 4 розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один район зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 6 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 1 командний пункт, 1 засіб протиповітряної оборони та 1 станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. У тимчасово окупованому Криму поширюються параноїдальні настрої серед рашистів. Через нещодавні вибухи на горезвісному Керченському мосту рашисти посилили перевірки працівників усіх критичних об'єктів півострова. У Євпаторії, Кезлев, рашисти облаштували фортифікаційні споруди з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як зуби дракона, просто на березі моря. Чергова колона автомобілів так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» прибула до білорашистської маріонеткової недодержави. Автотехніку найманців, яка була зі заклеєними номерами або з номерами Лугандону та Федерастії, супроводжували машини білорашистської автоінспекції. Повідомляють, що наразі на білорашистській території вже перебуває приблизно 5 тисяч вагінерів. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Трійця колишніх зеків із рашистського штрафного військового підрозділу «Шторм-Зет» відмовилася йти на забій і втекла з передової позиції в тил, застреливши лейтенантика, який намагався їх зупинити. Втікачів окупантам вдалося затримати та передати кацапській поліції, однак баламути відгамселили ще і поліцаїв та остаточно зникли на краденій автівці, прихопивши зброю.